Всем привет, ребят, с вами я, Форест. И да, я захотел назвать канал Назара. Вы никогда не увидите эту живую легенду. Никогда. Саша, ты что ты делаешь, блин? Я-то еще видео себе снимать, а ты тут что делаешь? Стоп! А куда я перепал? Чего? Так, снова буду мой играть. Что вы? Будем записывать видео вместе. Ну, окей. Так, мы сегодня, получается, играем на Elementality. Дивіться, друзі, як я вмію. Дивіться. Ой, блін. Я забув сказати, що ти не надумав. Угу, блін. Сахар виживання. Зараз. Ой, блін. Та блін. Ё-моё. Давай, джетпак. Давай, выживай. Та блін. Ладно. Господи боже, поспори. Это будет технологи, не скоро не дойдешь. Я вже на його уровні, здохну. Що це? Як Техноблейд? А? Як Техноблейд? Він же ж теж купити один. Що? Як Техноблейд, він же ж теж купити один. А, да, Техноблейд. Ну і хай, що конкурент припав? Дрін. А. Ты деревню нашел? Да. Так что ты будешь все видео летать, а то все тупо смысла не будет. Ой. Ты меня смс включишь. Ты играть будешь? Да. Ну то играй. Назар. Ну ты тупо. Значит не играть. О. Тут не запрямачений дом. Тут чувак якийсь грає. Я його бачу. Так, підлетимо сюди. До цього домика. Йомоє. Яма що? Я якомусь... Так. Подожди, я. Так. Грай. Щас. Що ти хотів зробити, ти що? Що ти хотів зробити, що? Я лечу. Ой-ой-ой. О, а де ми? Давай. Так. А що я тут роблю? Тепер я пограю за тебе. Чого? Смисно? От. Там політав. Походу, а ні. Це не політав, блін. Лети, пригай і нажимай на ліву кнопку миші. Пригай! Давай, лети! Стоп, подожди. Блін. О, підніми риси! Вийди звідси. Хтось туди. Ой, йди туди. Йди до оранжу. Стоп, полети, полети. Куди нажимати? Актер года. Йди на виживання. Мені це надоїло.
А шо я? Мені надоїло грати, давай ти. Блин, капец. То ти хочеш грати, то не хочеш вже. У мене все власне, не зможу її перебувати. Капец, блин. Хочеш, я зроблю, що ти щас. Не, не треба. А я зроблю. Я б сказав, що ти ще знаєш. А, ну, скучно без мене. Треба ж відео продовжити. Щось не виходить, да. Я опять тут? А тобі на а куди я пропав? Ти ж на горах був. Чи ти куди відправився? Ой-ой-ой, що це? Йо-моє, що це? Друзі? Ви зникли. Як ви... Чому ви зникли? О, все, ви з'явилися. І як тобі там на горах було? Погано. Не хочу більше туди. Я не знаю, хто на Сіреному полі. Хоча я там один раз був. Да? Да. Зато я бачу мій дом, блін. Яка він там огромний. Так. Ой. А що там таке було? Ти розживати будеш? Угу. Якщо ні, я тебе зміну на сильний пояс відправлю. Ой! Ти мене не їв, коротше. А от зараз будеш наче... Хорошо, все, я починаю. Тільки не на Северний полюс я не хочу. Ну то добре. Six months later. Топ, ти що зробив? Блін. Ну, добре. Те, що я літаю, не дуже допомагає. Ще яку ти спозориш в житті грати. Ой. Ти подивися, як ти скрав. Та я знаю. Я думаю, все разу тупо і кейку скрафтити. Mm-hmm. Якщо хочете, щоб я відправив на полюс і проводив, записав відео іменно я, а не він. Тобто, все буде. Не він я. Скільки лайків ти хочеш? Давай 10. 10 вони точно не наберуть, согласен? А я знаю, що вони наберуть 15. Не, 15 вже перебуває. Я знаю, що вони наберуть 10. Вони ж розумні. Подобно ставити. Розумні, але вони не хочуть ставити лайки. Вони не думаю, що вони поставлять цілих 10 лайків тобі. Я ж сказав, 10 лайків, беріть. І я оце відео буду сам проводити. Без ніякого Назара. Так, як зараз не тому сильно пористо, мені стоїть стрілятися, треба списати.
Джо, так холодно, ты шо офигенно отправляться на Северный полюс. Блин. Я звезду тебе на вулкан направил. В смысле? А, на Замерзший, да? Да-да. На Северный полюс, на Северный полюс. Бо я появився на якийсь горі, блін. Капець, ти мене задовбав кудись закинувати. Будеш злити мене, будеш появлятися на рівні місці. Ой, блін, я і спалював польот. Ти б ховався, а то тобі тут фігов буде, мені здається. Сила огня становиться слабшою. А в тебе яка сила? Ой, блин. Тупо купатися в шахту, то есть землю так купати. Ти сам сказав взяти мені, ти сам мені приказав взяти огонь. Я тобі нічого не говорю. Ти сам захотів взяти огонь. Ти захотів? Ей, я не можу літати більше. Я тобі нічого не говорив, ніяку землю. Ти мене тільки що заставив землю вибирати. А тільки що сказали, що земля становиться слабше? Бляха-муха. Що ти робиш? Гіпнотизація, все. Забудь, що я тобі говорив, брати землю. Все. Я тобі нічого не говорив. А що я тільки що казав? Ти сказав, що... На що я взяв цей вогонь? Об'ясни, на що? На що ти... А що ти взяв цей вогонь? Мені би землю взяти, зараз алмази викопати. Согласен. Блін, а чого я взяв реально вогонь? Ну, ти сказав, да, на всіх мені треба ця земля. Ти б жрачку знайшов на собі. Та я не можу знайти. Я шукаю. Дома. Шукаю більше всього. О! Блін! Що за джетпак, блін? Чого він срабатує, коли не надо? Не надо. А, так це ти за... Ай! Бач, не надо. Хлопці, молодці, що його вбили. Поки не надо. Стоп! Ай, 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 ай! Ти що кажеш? Ще раз так зробиш? Хорошо, міняй вже давай! Добре. Не факт. Так, ой. Я мене ж нічого вже немає. Ой, хочу. Такс. Не світло мені то вийти. Я ж сказав, не світло. Та блін, що за фігня? Вибери землю. Землю? Да. Де він? Ні, а в мене всі настройки вроді збираються. Ладно. Да. Ну то вибери. Хоч прикол. О, давай воздух. Давай воздух. Ти літати будеш. Став на палубу. Так. Ти ж не можеш, я ж можу. О. От ти бачиш?
Я що, безконечно літати тепер можу? Угу. Стихія воздуха не робиться, вона тільки один раз. Що? Подожди, тепер. Я можу літати повністю. Спасибо за те, що дав мені нову стихію. На то, що та... Хто сказав, що тобі воно дав? Я тобі 4 способності дав. Да? Іду. Угасі. Ой-ой-ой-ой-ой. Я де вообще? Дихання. Чого? Я не получаю його нульо. А бачиш, я тобі хорошу способності. А це що робить? Це ти можеш быстро дивитись. Да? А тепер добувай ресурси. Раз. Прожив хоча б трохи. Тепер літай. Все добре, давай літай. О, я вмираю, мене не видно. Стоп. F5. Реально, я невидимо можу ставати. Ну? О, а чого на мені одежа порвана? А ти чого думаєш? Топ, я хочу використовувати мираж. О, а це що? Тоже вийди на shift. Быстро добувай. Ладно, щас. Подожди. Северний полюс. Ой, стоп, подожди, не. 10 9 8. Все, добуваю. Воно заперевачене, це дерево. Який діло це зробив? 7 6. Ой, стоп, 5, подожди, дай добуду. Найди кінець цього дерева. 6. Вот, бач, все, я рубаю. Не заперевачено. Імба. Привілегія магії воздуха. Привілегія магії воздуха. А ти якою магією володієш? Та мені директор до сих пор... Директор... Навчальник до сих пор комп'ютер не купив. Я на цьому барахлі граю до сих пор. Ні, а в тебе яка сила в цій житті? В реальній житті. Ти що, всіма володієш? Забув, що ти сказав за останні 30 секунд. Чого? Що я сказав? Ти... Що я тільки що казав? Ти добуваєш дерево, ти говорив, що нам добути дерево. А, ну окей, тоді. На записі, коротше, подивлюсь. Потом. Або ні, блін. Мені потім день дивитись. Не буду це робити. Дерево добуду. Ось я подивлюсь. А, ну окей, тоді. Мене тебе провала пам'ять. А? Прогала пам'яті на мене в тебе. Понятно. Стоп, в смислі, в самого в тебе перевали в пам'яті? Це жарт. А, окей. Тоді. А чого цей темний дуб, якщо ми на вишні знаходимося? А? Создатель так зробив. Тупий создатель. Тобто, по-твоєму, то що ця стихія? О, слава тобі, Господи, що я не получаю уран від спадіння. А зараз ми без здохнути. Все, я більше не добуваю туди. Ну, а зараз ти не можеш просто? Тебе так виходить, в мене так робиться. В смислі в тебе? В тебе є комп? Ти ж сам казав, що начальник тобі не купляє. На телефон. Начальник гад думає, я не куплю. Зажрався, зажрався, капець.
закреслено, поки закреслено. Я знаю, ладно. Жди, жди. Все. Блин, чего надо крафтить сначала деревянные инструменты? А верстак, кстати, не заприваченный. Знаешь, я хасану, мы используем на вещи, яку ты используешь в Майнкрафте. Яка? Верстак. А, ну да. Логично. А ты же зеришь? Когда позовешь? Лайк поставишь. О, да, друзья, ставьте лайки. А то вас. А то фейстейл цей до вас прийде. Я Форест. І вас з'їсть. Ну Форест, блін, яка разниця. Лава я луна. Ну хочеш на Северний полюс? Ні. Я воно не сховую, він же. Я розумію, що. Еще надо помолчать этого. Ой. Так. Дрези, не став. Ведь мы же не скажем ему, что я на видео тут появился. Може ви в коментарях скажете мені, бо я не хочу говорити, бо це якось, це не камешо якось буде. Вертаємо цього ігразіка. Ай-яй-яй, куди він мене вернув? Куди він мене дів, точніше? Я був з ним на Северному полюсі. Я тебе ненавижу, який Северний полюс. Бляха, я ж на руками поправляю, який Северний полюс. Ти мене на Северний полюс відправляєш. Я тебе на руками. А, да, на Северний полюс. Чого я не можу влетіти? А, раз, блін. Два, три, помилка. Воно і так було все зроблено. Блін, нічого не видно. Ну що? Ну добре, на цьому ми будемо закінчувати це відео. Помучи. Всім дякую за те, що. Ну всім що? Дякую за те, що подивилися його. Да. Всім по. Ка. Всім по. Добуваю.